Жінку з чотирма дітьми віком від 3 до 14 років вивезли у безпечне місце з обстрілюваного російськими військами прикордонного села. На Чернівщині поліцейські евакуювали з прикордоння багатодітну родину. Семенівські поліцейські переконали 30-річну жінку разом з дітьми залишити село, яке постійно піддається ворожим обстрілам через надмірну близькість до кордону з країною агресором. Жінку з дітьми, навіть з домашніми улюбленцями евакуйованої родини, поліцейські запросили до свого службового. Автомобіля та вивезли на безпечну територію, повідомляють в поліції Чернівщини. Нагадаємо, триває добровільна евакуація населення з прикордонних територій, які постійно обстрілюються росіянами. Якщо ви чи ваші рідні бажаєте евакуюватися, можете звернутися на лінію 102 або за телефоном, вказаним на екрані.